На судове засідання прийшли всі шестеро обвинувачених поліцейських, а також батьки та брат загиблого львів'янина. Під час засідання судді заслухали аргументи на підтримку апеляційних скарг. Першою виступила адвокатка обвинувачених Юлія Василик. Обвинувальний вирок стосовно Дороша ґрунтується на виключно на припущеннях та недопустимих доказах. У ході судового розгляду стороною обвинувачення не було надано суду Дозведених без сумніву доказів у вчиненні кримінального правопорушення, яким інкримінованим в кінцевому результаті за частиною 3 статті 365 кримінального процесуального кодексу. Прокурор Львівської обласної прокуратури Віталій Нанівський каже, погоджується з апеляційною скаргою сторони захисту, вважає рішення Галицького суду про 8 років ув'язнення виправданим. Було видно про те, що один з поліцейських кричить, що в нього щось в роті є. Тобто вони усвідомили, що в нього щось є. І коли відповідно поліцейський, коли потерпілий просив про допомогу, тобто просив, щоб що йому погано, тобто вони усвідомили, що фактично, якщо б в нього руки були розв'язані, він міг собі допомогти. Тобто в конкретному випадку поліцейському нічого не треба було робити, просто дати можливість людині. Далі виступив батько загиблого Володимир Клим. Я не вірю, ну от моє батьківське серце, як говориться, той відказує, я не вірю, що він сам собі поклав рот. Розумієте, як я можу собі, коли в мене руки в наручниках, як я можу собі що ногою запхати в рот? Адвокат сім'ї загиблого Руслан Ружицький каже, патрульні незаконно проводили поверхневу перевірку львів'янина. Закон передбачає, що поліцейський має право провести перевірку, якщо є достатні підстави вважати, що особа має при собі річ, обіг якої обмежено чи заборонено. На відео ми бачимо, що Леськів підійшов до Клима за спини, приміщення було темно, і він відразу до нього підійшов і сказав, що він буде проводити поверхневу перевірку. Тобто він не мав можливості в цей час встановити якісь дані про те, що в Клима щось є. Суд надає учасникам засідання право останньої репліки. Ним скористався захисник поліцейських Володимир Рубінський. Він розповів, що мати загиблого впливала на проведення досудового розслідування. Начебто хтось повідомив, що в Тернополі намагається закрити кримінальне провадження, і вона обривала дзвінки Генеральної прокуратури. Спершу судді першої інстанції потрібно повідомляло, що вона відвідувала Генеральну прокуратуру і була на прийомах, і відповідно просила якимось чином втручатися. Засідання тривало майже 3 години, після чого судді пішли до нарадчої кімнати. Через годину суддя Василь Сарновський зачитав рішення – виправдати поліцейських. Мати загиблого львів'янина Наталія Клим розповіла, оскаржуватиме сьогоднішнє рішення у Верховному суді. Вона може це зробити впродовж 3 місяців. 4 роки боротьби, я далі не піду. Я піду, я вирішувати питання не буду, як вони. Бо в нас в Україні всі перед законом рівні. І кожен має відповідати за вчинений злочин. Підтримати обвинувачених біля суду зібрались поліцейські з 9 областей України. Ось як вони відреагували, коли дізнались про рішення суду. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білушицький прокоментував ухвалу так. І сьогодні гуртом ми довели, що справедливість можна досягнути. Вірили до кінця, і сьогодні апеляційний суд сказав своє слово, підтвердив всі наші думки про те, що про необґрунтованість, незаконність, безпідставність рішення суду першої інстанції. Борислава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.